Цими вихідними російські окупанти 45 разів обстріляли Херсон, били із реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів по житлових кварталах. Поцілили у пологове відділення, лікарні, кафе, інфраструктурний об'єкт, у приватні та багатоквартирні будинки. У результаті дві людини загинули, ще п'ятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості, повідомив голова Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Також вчора вночі на Херсонщині росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури. Через удар зайнялася пожежа площею у 30 метрів квадратних, її ліквідували. Унаслідок ворожого обстрілу знищено 3 службові автомобілі, ангар та ще 5 одиниць техніки, розповіли у Херсонській обласній військовій адміністрації. Щонайменше 30 снарядів за останню добу російські загарбники скерували на Нікопольську та Марганецьку громади Дніпропетровської області. Атакували вони регіон градами, ураганами та іншою важкою артилерією. Минулося без загиблих і поранених, зазначили у Дніпропетровській ОВА. Однак є уражені території, додали у військовій адміністрації. За минулу добу росіяни вбили людину на Донеччині. Сталося це у селищі міського типу Велика Новосілка. Ще 3 людини в області отримали поранення. З ними працюють медичні працівники. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації Донецької області. Наразі неможливо порахувати точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, бо нині ці українські міста перебувають у тимчасовій окупації російської загарбницької армії від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну.